Протягом 2020 року платники податків Закарпаття до бюджетів усіх рівнів сплатили 8 мільярдів 85 мільйонів гривень – податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Статистика свідчить, що зазначена сума перевищує показник 2019 року майже на 377 мільйонів гривень. Про це зазначило головному управлінні ДПС у Закарпатській області. Для Закарпаття важливими є грошові надходження з вказаної суми, які отримали місцеві скарбниці. А це 5 мільярдів 59 мільйонів у 2020 році, які органи місцевого самоврядування використовують задля вирішення потреб громад. Кошти, спрямовані до державного бюджету, 3 мільярди 76 мільйонів гривень використовуватимуться на загальнодержавні потреби.